Коли ми чуємо ось цей спів, коли ми радіємо в особливий час особливою радістю. Ніхто не говорить, що ми кожного дня не можемо радіти Спасителю, але коли ми чуємо ці пісні, коли лунає ось це слово, яке ми чуємо не один раз, вже протягом нашого християнського життя, серце радіє особливою радістю. Ми разом з вами прочитаємо Євангеліє від Луки, другий розділ. Продовжуємо з того місця, яке читав брат переді мною, з 11-го вірша. «Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з анголом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали, слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли анголи відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному, ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили». Сьогодні я хочу звернути нашу увагу на декілька віршів з цього уривку. «Бо сьогодні народився для вас». Коли я читаю це місце, я усвідомлюю це слово «вас» особливим чином. Це є щось персональне, це є ось цей меседж, ось це послання від Бога до людей. Сьогодні сталося щось особливе для вас. У Біблії багато раз ми зустрічаємо слова, які подібним чином говорять безпосередньо до нас. Коли вони говорять «мені» і «нам». Наприклад, коли Бог говорить «ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє», це Його звернення до нас. Або «шукайте і знайдете», це так само до нас. Або «всякий віруючий має життя вічне», це так само відноситься до нас. І в такому ключі ми можемо багато знаходити місць Слова Божого, яке звертається безпосередньо до нас. Коли в історії Різдва я бачу ці вірші, бо сьогодні народився для вас, я добре розумію і усвідомлюю те, до кого звертається Бог. Подібний текст ми знаходимо у пророка Ісаї, 9 розділ, 5 вірш, «Бо дитя народилося нам, даний нам син». Ісус Христос, як людина, був народжений подібно до багатьох із нас. Але як Божий Син, Ісус, Він не був народжений, Він був даний нам. Ось чому Біблія вживає ось ці два слова – народжений і даний. Як людина Він народився, але як Бог Він даний. І що особливо приємно в цих двох словах, як в одному, так і в другому випадку – Біблія говорить нам, бо дитя народилося нам, даний нам син. Це означає, що його прихід приніс щось справді важливе тим, до кого він посланий, до кого він даний. І найбільше надбання його приходу до нас, людей, в тому, що Ісус, Божий дар, є нашим Спасителем. Коли ми читаємо ці вірші, бо сьогодні Давидовому місці народився для вас Спаситель, ми можемо зауважити, що Він не став Спасителем тоді, коли Він помер на хресті, але Він уже народився Спасителем. І, власне, ось це Його призначення, для чого Він прийшов на цю землю. Для того, щоб померти на хресті, для того, щоб віддати своє життя, щоб інші могли отримати життя. Це була мета Його приходу. Про це, про зміст свого життя сам Ісус сказав, «Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Так само Євангеліє від Матвія, 20 розділ, 28 вірш, читаємо, «Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили Йому, але щоб послужити і душу свою дати
на викуп за багатьох. Біблія говорить, що всі згрішили. З точки зору Бога, всі є загиблими. Всі 100%. І всі потребують того, хто може їх врятувати. Ось чому першими словами, які почули пастухи, першими словами, які Бог говорив до людини, були слова, які були виголошені на полях Віфлеєму, про те, що Спаситель прийшов. І Бог любить людину настільки, що Він потурбувався про Спасителя ще перед заснуванням світу. Навіть тоді, коли людина ще не була створена, Спаситель вже був. У Бога був план, яким саме чином Спаситель викупить людство. І щоб ні в кого навіть не зародилося іншої думки відносно народження Христа, то стоячи перед Пилатом, Христос сказав: «Я на те народився, і на те я прийшов у світ». Саме тут Христос говорить про Голгофу. Він говорить про той єдиний шлях, який даним людям для спасіння. Ось чому Він прийшов. У Євангелії від Матвія Христос зробив важливу заяву: «Я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». І ця заява стосується всіх людей, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І так само вона стосується і кожного з нас. Для тих, хто вже радіє цій звістці, бувши прощеним, ми радіємо, що цей план спасіння, він був відкритий для нас. І так само ця вістка лунає сьогодні ще для багатьох і багатьох тих, хто ще шукає порятунку і спасіння. Він прийшов звільнити нас, тому що самі ми не здатні цього зробити. Ми не зможемо самі прийти до неба. Він прийшов, щоб рятувати мене, тому що я сам не можу врятувати самого себе. І це перше і головне, що повинна зрозуміти кожна, хто бажає бути врятованою людиною. Якщо хтось не вважає себе грішником, тим самим він признає, що йому не потрібен Спаситель. Тому я сказав вам, що помрете у своїх гріхах, бо коли не віруєте, що то я, то помрете у своїх гріхах. Євангелія від Івана, 8 розділ, 24 вірш. Послання до Римлян продовжує цю думку: бо заплата за гріх – смерть. Але далі є надія для всіх людей. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Христос народився для нас, і Він народився Спасителем. І нема ні в ким іншого спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоби спастися ми мали. Поки ми дихаємо, ми потребуємо спасіння. І Христос, тільки Христос є єдиною можливістю, щоб ми могли врятуватися. Ми прочитали, що є тільки одне ім'я, і є тільки один Спаситель. Я не можу врятуватися тільки відвідуванням церкви. Я не можу врятуватися через хрещення. Я не можу врятуватися через хороше життя. Я можу врятуватися тільки через Спасителя. Якби я міг врятуватися іншим способом, то скажіть, будь ласка, навіщо Він народився? Навіщо Він страждав? Навіщо Він помер? Навіщо воскрес? Навіщо вознісся? І навіщо зараз заступається за нас, якби ми могли обійтися без Нього? Але через ангелів, які з'явилися на полях Вифлеєму, Бог промовив до всіх людей, особливо підкреслюючи, що для порятунку їм потрібен Спаситель. Народився для вас Спаситель. І цей Спаситель пізніше скаже: «Я дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Звичайно, людям може не подобатися цей шлях. Звичайно, нас можуть називати людьми вузьких поглядів, але іншого шляху не існує. Немає іншої дороги, і якщо ти не став на цей шлях, то ти загиблий навіки. У народженні Христа Бог дав нам знак. 12-й вірш, який ми читали, написано: «А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». Для чого взагалі нам потрібні, і Біблія нам дає ось ці знаки і ознаки? Для того, щоб показати правильний, вірний напрямок у нашому житті.
Знаки дають нам інформацію, яка потрібна тільки для одного, щоби ми могли досягти мети. Коли ми дивимося на всі, ми є водіями, більшість з нас, на ті дорожні знаки, вони показують нам так само напрямок руху. Вони показують нам, як нам рухатись так, щоб ми могли досягти мети. І ось Бог дає нам цей знак. Кілька знаків Бог посилає через своє слово. Перший – це непорочне зачаття і народження Ісуса Христа. Другий знак – це Його смерть, поховання і воскресіння третього дня. Якщо ми не відреагуємо на ці знаки, то це загрожує нам вічною катастрофою, коли вже нічого не можна буде змінити. Бог дає ось цей час нашого життя, щоб, бачачи ці знаки, щоб, чуючи Слово Господнє, ми зробили головний вибір в своєму житті. Якщо ми хочемо бути спасеними, якщо ми хочемо досягти мети життя людини, згідно тої мети, яку Бог дає людині, щоб людина шукала Бога, нам необхідно реагувати на ці знаки і реагувати правильно. У народженні Христа Бог дає нам пісню. Ангели, вони заспівали цю пісню «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Давид у Псалмі 40-му, 3-4 вірш говорить: «Витяг мене він із згубної ями, і багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста, для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа». Ми не мали нової пісні, доти, поки Бог не врятував нас. І коли Бог рятує людину, у нього, у цієї людини, є про кого співати, не дивлячись на ті обставини, які є у нашому житті. Тому що така людина, людина, яка знає свого Господа, вона має небо, вона має Небесного Отця, вона має Святого Духа, який потішає її, і вона має радість у Господі і мир, що вищий від всякого розуму. І питання тільки в тому, чи звернув ти увагу на знаки, чи ні. Що зробив ти з народженим немовлям і даним Спасителем? Ти прийняв його, повірив в нього, і якою є твоя пісня? Чи вона є новою, чи вона знову ж таки залишилася тою самою? Він народився. Він народився, щоб бути твоїм Спасителем, і, можливо, ти весь час говорив йому «ні». Сьогодні прийшов час. Прийшов час сказати «так», тому що час минає швидко, і ми станемо перед обличчям вічності. І кожен отримає, згідно Слова Божого, те, що він робив у цьому світі під час своєї тимчасової мандрівки. Багач, про якого розповідається у 16 розділі Євангелія від Луки, опинився у вічності неприготованим. Він був успішний на землі. Він мав все, що може мати і бажати людина, яка живе цим тимчасовим життям. Але все це не врятувало його. Чому він опинився в пеклі? Чи через те, що він був багатим? Ні. Він просто не був врятованим. Він не міг врятувати себе. Він потребував Спасителя, якого ніколи не прийняв. Який твій статус сьогодні, дорогий друже? Ти чуєш цю вістку, можливо, не перший раз. Ти співаєш ці різдвяні пісні, та як заведено в нашому народі, і це все є добре. Але стоїть питання. Питання перед тобою, чуючи ці знаки, чуючи Слово Боже, чи зробив ти вибір у своєму житті? Чи зрозумів ти, що сам себе ти не можеш спасти? Господь сьогодні і надалі чекає. Ми живемо в цей час благодаті. Час, коли, про який говориться, бо даний вам Спаситель. Отже, перед нами стоїть цей вибір, і кожен з нас повинен дати вибір для себе. Тому що Бог дав Спасителя для тебе, і саме для цього він народився у світ. Амінь. Будемо молитися.